Achso, die. Die? Hä? Die nicht mein. Aber ich sehe eine Mama bei dir. Tak. Aber ich sehe eine Mama bei dir. Dobry, tycho, mucho. Jest samowanie. Jak właśnie jest rymna po domu? Nie. Jak właśnie odwiedzać to? Samowa jest. Samowanie. Sobie mowa już. Це треба не різнути. Ти буде вставати. Оце треба викидати. Це хресток. Це не хресток, це подзвоночник. Що, не добре? А чим такий довгий? Такий довгий. А ми піднімемо. Це Дані казав, оце бо таке вкусне. Але то все ерунда. Вкусне. Так. Не хоче. Не хоче вмирати. Хочу вмирати. А, це не дівчина. Ні, це хлопець. Чого такого зловив? Такого зловив. А чого в його молоко? Ну бо хлопець, хлопець ходить з молоком. А дівчата? А дівчата із цим. Керуємо за. Наша ти береш хвостика. Так. Треба було десь на якийсь селофан. Киші викинути. На 30 ну то на що ти його береш? Що? Того хлопець такий величезний. Ну, такий хлопець. А що там є і дівчини? І дівчини плавають. І мами? І мами плавають. І тати? І мами, і тати плавають. І бейбі. То хлопець? Ага. Такий хлопець малий? Так, це такий хлопець маленький. Але йому вже, мабуть, більше як 60 років. А скільки він уже? Прожив? Угу. Багато. А що? То
Ой. Це, ну то що витягати? А це що він плаває? Балласт. Часно.